Я не розумів, що таке війна, тому що це все було наскільки швидко. Да, в суматохі і швидко, що там навіть не було по тебе вибору. Хочеш жити, треба. Ну а що робити? Хоч тобі 18-19 років, там всім, в принципі, там було по 18, по 19 років, там пацани були всі молоді. Це Андрій кордон. Літвінов, строковик. Чернігів, хлопець там, вже три роки несе правда, службу в лавах прикордонників. Родом юнак з Полтавщини. Пішов на службу у 2021 році. Ну, на строкову службу виповнилось мені 18 років, щоб нічого не ждати, швидко пройти, щоб не ждати, там, коли прийдуть, ту повістку ручать. 18 виповнилось, одразу пішов. Андрій мріяв стати поліцейським. Почав збирати документи для роботи в правоохоронних органах. Проте в останній момент вирішив поповнити лави прикордонників. Зараз поділенням опинився на Сумщині. Там і хлопець зустрів повномасштабне вторгнення. Нас підняли по команді по тривогі. Нас на кроваті вже висіли бронежилети, каски. Ми це все повдівали. В час ночі ми вже вооружилися всі там. Потім в 3 часа ночі вже нас сказали кроваті до вікон, щоб якщо розбивалося стекло, щоб воно не летіло в обличчя і все остальне. Да. Ми все попідвивали. І потім в 3:30 ранку подали команду до бою. Більша половина строковиків всі сіли, всіх відправили одразу в підвал. Ті, що в наряді були, ну, ніхто нічого не знав, що сильно робити, тому що ну, ніхто до цього їх готовий не був, все-таки ну, строковики. Це ж. Коли розпочалася війна, Андрій був у наряді. На власні очі бачив, як на території України почала заїжджати техніка та літальні апарати. Зізнається, пам'ятає той день ледь не по хвилинах. Стояли ми з черговими в дверях, я черговому казав, що робити, він мені ну, нічого не могли поняти. Потім забіг полковник. Сказав, типу, ти срочник? Кажу, так. Він каже, швидко в підвал. Я забігаю в підвал, там всі лежать, руки догори. Ну, тобі ж тако. Почули 3-4 прильоти таких рядом десь. Вдалині десь почали обстрілювати. Потім вибігли всі на вулицю, дивимося в сторону кордону, ну, то з Росії. Там кордон просто весь сіяв. В СПШ там вони вистрілювали, вони теж свої команди там вже ж подавали. Потім перебіжками вибігли із самого ПКШера. Над нами висів їхній дрон. Лейтенант, який був, я не пам'ятаю фамілію, він був начальником зенітки. Там у нас були відділення. Вони почали збивати цього дрона, успішно збили його. І потім ми почали вже сідати в машини. Хто пішки, там і місні багато чого помогли, довезли до сумського отряду в самі Суми. Після першого зіткнення з окупантами прикордонник разом з побратимами продовжив охорону державного кордону на іншому напрямку. Моніторив пересування ворога та обороняв лінію зіткнення. Ми виїхали з однієї сторони Лебідіна, їхали півночі, кружляли там, в'їхали в другу точку Лебідіна. Там уже зустрілися ми з Національною гвардією України, сумською. Далі з ними були півмісяця в Лебідіні. Теж там заступали і в наряди, і везде. Зізнається, найбільше хвилювався за рідних. Намагався постійно тримати їх в курсі подій та попри молодий вік, виявляв стійкість, мужність та витримку під час несення служби в особливо небезпечних умовах. Я дзвоню мамі, я дзвоню папі, ніхто трубку не бере, в мене паніка. Ну, типу, я розумію, що це війна, і ну, я не знаю, що зараз буде через час, через два. Я дзвоню мамі, папі, ніхто трубку не бере, я дзвоню другу, друг теж не бере найкращий. Я не знаю, що робити. Потім через минут 40 папа передзвонює, синок, що случилось. Я кажу, почалась війна, так і так. Сказав йому, що в подальшому є що робити. Він сказав плюс, і все. І ми на тому підтримували зв'язок. Я сказав, що я сам подзвоню, не треба мені дзвонити. Ми повиключали телефони всі, тому що казались, вислідковували це всі зв'язки. Я переживав просто, щоб мама з папою нічого там не подумали, такого собі не накрутили, там що все. Андрія немає. Там через 3 дні подзвонив. Почув, звісно, багато всього від батьків, що я там такий. Потім об'яснив, вони все поняли. Ну, вони ж теж на нервах усі були. За бабушку теж переживав, бабушка слабенька. Строковик зізнається, що були моменти, у яких ледь не втратив життя. А ми були під Ахтиркою, нас відправили 10 чоловік. Більше, я не пам'ятаю, вже більше, мабуть, 10. Там уже був садик. І в садику ми вже там теж держали, дивилися на Ахтирку,
приблизно дивилися, щоб не заходили ДРГ і взагалі, щоб ніхто там не зайшов. Ми пішли з контрактним. Контрактник теж був молодий, він підписав контракт. Я не знаю, ну може півроку пройшло від того, як він від того времени, як він підписав контракт. Почалась війна, і нас послали з ним не то розвідка, ну таке непонятне, ну ближче туди, щоб подивитися, що як іде. Тобі ж я страховик, і він контрактник, і ближче туди підійти до села, до Ахтирки, подивитися, що. Ми лежали, виходить, ми в халатах, сніг, тоді ще так мокро було, сніжок, воно де-не-де. Ми лежали, і з сторони, там тоді ще село було на дві сторони, з однієї сторони були росіяни, з однієї сторони наші. І з однієї сторони Росії пішов вистріл СПШ, і вони почали, вони подали своїм же ж командою, і почалися обстріли. І так вийшло, що либо вони не так скореагували, і прям почали снаряди падати отако около, ну, ближче до нас, метрах 100 отако, і почало гахтити. Важкі погодні умови – те, до чого було майже неможливо адаптуватися. Тому Андрій разом з побратимами вигадували власні способи зігрітися та зберегти життя та здоров'я одне одного. От такі ялиночки брали, виламували, там ліс такий з них був. Під низ накладали собі і сухеньких, і солому знаходили, щоб хоч ніяк в окопі там не було. Там є окопи, і які були ями, от, наприклад, ми були там в ямі. Оці ями вже почали рити там окоп. Нас там з побратимом Фадіним поставили туди в ту яму. А там така яма, вона не рівна, ні сісти, ні лягти, там просто, ну, от так. І ми сидимо, ми не знаємо, що робимо, ми на то ноги опираємося і тут чуємо в кущах щось поле. Ми даваємо пароль, він мовчить. Я йому кажу, пароль, він мовчить. Я починаю перезаряджати автомат, він каже, стой, свої, свої. Під час несення служби в прифронтовому регіоні дуже допомагали місцеві. З теплими почуттями згадує тих людей, що допомагали у найважчі хвилини. Жителі дуже допомогли. Там, ну, наскільки було все злажено, вони і їжу приносили, там табак, мед, ну, все по їжі вони привозили. Вони привозили коктейлі Молотова, дуже багато привезли коктейлі Молотова, вони заливали там, ну, там наскільки та сама територіальна громада. Да, Сумська, там, ну, там наскільки всі були змотивовані, щоб вигнати це все отсюди і на цьому крапка, да. Незважаючи там на молодий вік, за плечима Андрія досвід у бойових діях, охорона кордону та головне усвідомлення, що він зробив свій внесок у наближення перемоги. Прийшов наказ від президента Зеленського, щоб вивезти строковиків Державної прикордонної служби з зони бойових дій. Потім уже чуть-чуть ми ще пару днів підождали, там позачищали, що де як, і потім уже поприїжджали, позабирали нас і вирушили по всій Україні на Закарпаття. На фронті Андрій Літвінов провів близько 3 місяців, після чого його разом з іншими строковиками перевели для несення служби у Мукачівському прикордонному загоні. Довелося відновлюватися психологічно, адже служба на фронті давалася в знаки. Там навіть от як заходили, там казали хлопці, дідісти, вони дверми гупають, а нас отак 10 років аж підкидає. Днів 3 взагалі ніхто і глаза не закривав, от просто говорили отак собі. Що, як, бо не могли закрити глаза, привикли все. От вони там, ну, хлопці просто не знали, ті, які там на той момент служили. Вони заходять дверкою, гуп, а тебе отако підкидає. І дивишся, як всіх, от 10 чоловік, і їх аж підкидає. Отак, кажу, хлопці, ну, потім все нормально, вони поняли, що більше не треба, пішли в розуміння і все. Ми почали заступати в обичні патрулі на кордон. Ходили, може, півмісяця. Потім мене залучили в наряд секрет. Угу. І з другого наряду секрет пішли люди, нелегали, які хотіли втекти. Перший раз ми їх затримали, там, як повний час, одному було 19, другому 22 із Запорожжя. Один, тому що 19, він ще вчився на бармена там, чи офіціанта. Все, я тоді не знав навіть ніяк там, знаєте, наручники надівати, нічого. Я їм зв'язав ноги, я не знав просто, як, що в мене перше затримання таке. Сьогодні строковика звільняють, і він повертається додому до рідних, де все, Андрія вже з нетерпінням Оршани, чекають батьки. Та хлопець зізнається, за потреби знову готовий стати на захист кордонів рідної держави.